общественный активист в наших реалиях – это человек, который нигде не работает и живет за счет так называемой общественной активистической деятельности. То есть кошмарит тех, кто работает, за это получает деньги. Соромно. Здається, Бужанський навіть уявлення не має, хто такі громадські активісти, бо їх діяльність та принципи фінансування кардинально інші. Вони можуть працювати у громадських організаціях. Їх фінансують за рахунок грантів від міжнародних фондів, коштів доброчинців та інколи з державного бюджету. А можуть бути люди, які просто виділяють свій вільний від роботи час, бо їм не байдуже майбутнє країни. Певне, Бужанському невідомо, як це робити щось безкоштовно і за ідею. Соромно. Не знаю, думал ли он, на что он идет, не знаю, как и кто ему посоветовал или кто ему руководил, а я думаю, что здесь есть очевидный элемент внешнего управления. Соромно. До деяких рішень Зеленського та його офісу може бути багато питань. Утім, закриття телеканалів, які цілодобово транслювали російську дезінформацію в умовах війни з Росією, це однозначно позитивне рішення. І жодного прояву зовнішнього управління тут немає. Навпаки, Україна обірвала зовнішній пропагандистський вплив із боку Росії. А куму Путіна просто дуже болить, що закрили одну з найбільш зручних платформ для відпрацювання грошей ворога. Соромно. Якщо існував цей порядок до 2014 року, це означає, він і далі може існувати. Просто комусь захотілося заробити на горі людей і на необґрунтованому підвищенні тарифів. Соромно. Знову ці байки від Тимошенко. Ну що ж, пояснюємо ще раз. До 2014 року ціна газу для населення була штучно занижена. Через це дефіцит Нафтогазу сягнув майже 7% ВВП, або майже 109 мільярдів гривень, і покривали його з бюджету, тобто з коштів платників податків, які могли б бути спрямовані на інші потреби громадян. Зараз в Україні ціна на газ залежить від світових цін, а Нафтогаз більше не дотують із державного бюджету. Тариф на газ – це вже заїжджена платівка. Ну, вигадайте вже щось новеньке. Соромно. Скажіть, будь ласка, чому в радянські часи була циклічна економіка, ми за сирники платили копійку, ну, в рублях, і 2 копійки за куб газу. За воду ми сплачували копійку за куб води. За землю взагалі там роздавали на шахтах, мій батько отримав. Соромно. До чого ж тут циклічність? СРСР – це була не економіка взагалі, а суцільне регулювання. За цими сірниками по копійці люди стояли в чергах, бо був дефіцит, як і на решту товарів. А от ресурси пропалювали за безцінь, поки у всьому світі вже починав розвиватися ринок. Тому СРСР і розвалився, бо не може існувати економіка, де все дешеве чи безкоштовне. Про землю годі й говорити. Що з тих паїв зараз, коли 30 років в Україні не було ринку, аби продати чи купити цей пай, або хоча б вигідно здати його в оренду? Шахов чи то живе в альтернативній реальності, чи то зовсім не розуміє, як працює ринкова економіка. Соромно. Чому в Україну поставляється вакцина, що є індійською копією аналогів відповідних світових компаній, та до ефективності якої значні сумніви? Соромно. Ковішилд – не індійська копія, а сама Оксфорд AstraZeneca, тільки виготовлена на потужностях індійського заводу. А ефективність вакцини абсолютно несумнівна. Вона, за різними даними, від 60 до майже 83%. Цікаво, чому у Верховній Раді депутатам досі можна відверто брехати з трибуни? Тим більше, коли це питання здоров'я всіх українців, а відтак і національної безпеки країни. Соромно.